Черги протяжністю у кілька кілометрів, більше сотні автобусів, купи сміття та відсутність туалетів. Саме така ситуація спостерігається останніми тижнями на КПП «Лужанка». Ці черги носять системний характер. З тижня в тиждень вони постійно повторюються, починаючи з середи, четвер, п'ятниця. Це ті дні, коли перевізники везуть людей, які працюють у країнах Європейського Союзу, везуть на заробітки. Також саме цей маршрут використовують люди, які мають намір відпочити в країнах Європейського Союзу. Ну і через те і утворюються ці накопичення. Виснажені водії та пасажири стоять по 4 доби. Черга на КПП «Лужанка» наразі дійшла до найближчого села. Ми з середи сидимо тут вже. Давно вже тут сидимо. Тільки не знаю, як пустити ще туди, за границю. Я просто тут перший раз. Перший раз я так то на цей кордон їздив. Ну, думаю, що більше всього, скоріше всього, що Угорщина не впускає. А чого? По якій причині? Ну, причин багато може бути, наприклад. Або немає як взятки взяти, або документами, або якісь посилили рух, цей контроль людей. Або тут можна гадати багато інших причин. Скільки людей, скільки бусів, поверх 300 бусів, скільки стоїмо, ми вже стоїмо 2 сутки. Скоро буде пару годин і 2 сутки стоїмо. Ще за сутку не знаємо, чи проїду. Люди кажуть, умови, які спостерігають тут, постійно стоячи в чергах, жахливі. Нема біотуалетів, вимушені ходити на АЗС або у сусіднє село до барів. А сміття стоїть тут купами не один день, від цього і жахливий сморід навколо. Ми тільки приїхали, коли то, що в селі там стояли, де хати були, то там один хазяїн має свій бар, то він пускає людей в туалет. Пускає, все, відкрита територія в нього на подвір'ї, що дякувати Богу, що він ще пускає. А тут звідси ходили хлопці туди, до нього, казали, що тут вистроїлася така черга. На око, мабуть, на заправці, каже. 150-200 чоловік. Нема мусорника, нічого. Розумієте? З польського кордону, інших кордонів ми їздили колись, то були черги, зразу приїжджали, поставили туалети, все поставили. А тут нема нічого. Ніякі умови. Країна йде чим раз тим гірше, гірше. Це все недобре. Стоїмо з середи. Тут умов немає. Ніяких. Ну це ж, напевно, не люди мали би виправляти, а держава чи як? Як повідомлялося раніше, черги на україно-угорському кордоні наразі утворилися через запровадження угорською стороною додаткових заходів контролю задля недопущення поширення коронавірусної інфекції. Угорською стороною введено додаткові заходи щодо недопущення розповсюдження на території Угорщини COVID-19. В зв'язку з цим більш ретельно вивчаються документи, які дають дозвіл на перебування в Угорщині, а також які підтверджують транзитну мету поїздки. Від того часу, звичайно, використовується більше і утворюються такі накопичення. Незрозуміло чому, але саме на цьому пункті пропуску зараз найбільша черга. Чому така черга? Бо інші кордони закриті. А люди хочуть виїжджати за кордон. Виїжджають люди за кордон, тому що в нас немає роботи, нічого. Бусів скільки? 30-40 бусів за зміну пропускають. Це нормально, так? Я рахую нормально. Ну, так як велика черга, там ті кордони закриті для одної границі, це нормально, я думаю. Не пропускають, кажуть, що не пропускають. Інші КПП не пропускають. Щоб казали в червоній зоні, що приїхали і таку очередь простояли, то не хотіли нікуди їхати, якщо там таке саме, і потім знову ставай ззаді. Бо говорять, що на кожній границі таке. Кажуть, що така очередь зробила, бо тому що румунську закрили. Як довго ще спостерігатимуться такі черги, поки невідомо. Але прохання до водіїв, які планують поїздку за кордон, заздалегідь обирати пункт пропуску. І у чергах бути толерантними та з розумінням віднестися до ситуації.